Час з рідними пролетів швидко. Я й не помітила, як треба було вже їхати. Шлях був не із легких. Спочатку потяг, потім два літаки. У минулому відео я ділилась з вами, як живуть українці у Франції і яку допомогу отримують. Як виявилось, я могла по своєму українському паспорту безкоштовно отримати квиток на потяг. Я летіла через Лондон, не була вражена, наскільки тут всі забули про ковідні обмеження. А ще, коли ви летите від мами, будьте готові, що вам дорогу дадуть домашньої їжі. А я й не проти їсти мамин сирничок, пролітаючи десь над Англією. Смачно і з любов'ю. Аеропорт Лондона був повністю забитий людьми. Звичайно, без масок. А ще ніяких тестів та перевірок. Нагадую, що я прожила в Китаї дуже довго, тому для мене все це було незвично. Хоча по всьому світу це норма. Звісно, мені подобалась така свобода. Ось так я приїхала до Варшави. Мета цієї поїздки – робота. Мій бос прилетів з Тайваня, і по плану було декілька зустрічей з представниками європейських компаній. Маленький тур по апартаментам у Варшаві. Сонна я, джетлек, не можу адаптуватися до цього часу. Після Азії це моя кімната. Таке віконечко до потаємної кімнати. Пробувши у Польщі 2 дні, ми вирушили далі. Ми їдемо в Україну. У той момент я була щасливою, адже я сподівалась на зустріч з татом, з яким ми не бачились вже 3,5 роки. Він вже 5 років служить нашій батьківщині і разом зі Збройними силами допомагає Україні якнайшвидше досягти перемоги. На відміну від мами, я не могла зробити йому сюрприз та приїхати неочікувано, адже він знаходиться на сході, на фронті. Але я попередила його завчасно, щоб він зміг приїхати до мене. Але, на жаль, це дуже нелегко зробити, адже для цього йому потрібен спеціальний дозвіл на вихідний та на виїзд. Тому тато сказав мені, що його не зможуть відпустити, адже було недостатньо людей, і він був потрібен там. Звичайно, я дуже засмутилась, адже ми так давно не бачились. Я забронювала квитки спочатку до Львова. Мій бос дуже хвилювався за цю подорож, і я бачила це в автобусі. А в мене було навпаки. Десь за місяць до поїздки я більше хвилювалась, ніж тоді, коли вже приїхала до Варшави. Душа хотіла додому. Сівши в автобус, я побачила новину про Кримський міст. І в мене ще більше піднявся настрій. Так, ця поїздка була на початку жовтня. Але я була під такими емоціями, що руку не доходили до редагування цього відео. Мені радісно було бачити українців. Хотілося усіх обійняти. Справді. В мене був якийсь вибух усіх різних емоцій одночасно. Дивне почуття. Коли ми перетнули кордон, мені хотілося плакати. Важко передати свої емоції. Я була вже на своїй рідній землі. Україна, як я за тобою скучила! А ось я тебе. Ну все, точно вдома. Ми приїхали до Львова. До нашого потягу до Києва було ще 4 години. Тому я вирішила показати місто Лева моєму босу, який ще не був тут. Я у Львові. Це був вечір суботи. Багато людей, вуличних музикантів. Усе було начебто гаразд. Мій бос був вражений місцевою атмосферою. Він ходив та знімав усе та усіх. Не буду брехати, я теж була вражена. Я просто не можу в це повірити. Я ходжу по вулицях Львова. Я здолала майже 12 тисяч кілометрів. І я вдома. Почуваю себе туристом, але в якому сенсі почуваю себе вдома. Площа, ринок, театр,
І я в захваті від наших людей. Всі такі гарні, стильні. Боже, я просто йшла і кайфувала. Як тут гарно! О, така атмосфера. Дуже-дуже класно. Чесно, мене просто переповнювали груди від усього, що я бачила і чула. Я шукала місце, де повечеряти. Хотілося показати босу, тобто іноземцю, який перший раз у Львові, щось дуже класне. А у Львові, як ви знаєте, це важко зробити. Важко зробити вибір, адже куди не подивишся, все гарне, всюди смачно і дуже атмосферно. Криївка, подумала я. Ось куди його треба привезти. На Западній Україні, прямо в центрі Львова, відкрите нацистське кафе. Але це була субота, і черги ніхто не відміняв. Тому ми трохи пройшлись і зайшли туди, де не треба було довго чекати. Газова лампа. Ну а потім був потяг до Києва. Шановні пасажири, на другому пероні проводиться посадка на фірмовий поїзд з сполученням Ужгород, Київ. Укрзалізниця, я скучила. Нащо мені ті китайські супершвидкі потяги, якщо там немає такої домашньої атмосфери? Я вже планувала, як я замовлю чай у фірмовому стаканчику. Але фірмовий набір змінився. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з ковідом. Якщо ви знаєте, куди вони поділись, напишіть в коментарях під цим відео. Я у Києві. Коли подорожуєш по роботі, живеш в готелях. Наша компанія співпрацює з Premier Palace, тому зараз буде тур по моїй кімнаті. Якщо ти подорожуєш по роботі, це значить, що в тебе буде готель у центрі Києва. Ну і зараз спочатку невеличкий рум-тур. Що по виду? По виду нічого. Ну що? Welcome to Ukraine! Це був вечір неділі, 9 жовтня. Готель знаходиться на бульварі Шевченка. Не знаю, чи дасть вам ця інформація щось, але, можливо, ви пам'ятаєте, що сталося 10 жовтня в Києві на бульварі Шевченка. Уранці неділі мені треба було їхати на лівий берег по справах. І оскільки почалась повітряна тривога, я вирішила поїхати на метро. Мені ще радили одразу брати таксі. Але я вирішила, що поїхати на метро – це не те, що я зекономлю, це буде просто безпечніше. Так, я забула, що метро не ходить на інший берег під час повітряної тривоги. Але, можливо, саме це мене зберегло. Я вийшла з готелю о 8:00, потім зайшла на станцію метро Театральна. Інтуїція їхати на метро мене не підвела. Оскільки інтернет метро не дуже класно працює, я не одразу побачила повідомлення. Але мені дзвонив бос. Через поганий зв'язок я не могла з ним сконтактуватися, але він писав, що почали бомбити Київ. Якщо чесно, я у той момент подумала, що він просто почув повітряну тривогу і неправильно все зрозумів, адже він іноземець. Але він писав, що чутно вибухи. І тут мені почали приходити повідомлення з телеграм-чатів. Вибухи на бульварі Шевченка. Це 1 кілометр від нашого готелю. Я була шокована, адже у той час, коли це сталося, я тільки зайшла на станцію Театральну. І мені просто пощастило, що я не взяла тоді таксі. Таким чином я залишилась на станції Дружби народів, оскільки я вже не хотіла нікуди їхати. Ну а потім я вже і не могла повернутися у центр, адже його перекрили, а метро вже повністю перестало працювати. Того дня я провела у метро півдня. Все більше і більше людей приходило в укриття.
А ось цей чотирилапий друг мене морально заспокоював. Сьогодні 10-10, і мені дуже пощастило, тому що я не змогла замовити таксі і сіла в метро. І у цей час був вибух. Момент, вдихніть зараз трошечки поглибше. Хочеться просто сказати, трусня. Зустрівшись вже ввечері з босом, я зрозуміла, що він планує якнайшвидше повернутися назад у Польщу. Але я не хотіла, адже в мене була дуже вагома причина, про яку розповім далі. В ті дні сирени було чутно постійно. В готелі всіх просили йти в укриття на парковку. Коли мій бос поїхав, я не захотіла залишатись сама і поїхала ночувати до своєї сестри. Мабуть, з того дня вже почали відключати світло, тому контент, котрий я знімала тоді, виглядав приблизно так. А потім був дзвінок від тата. Так склалися обставини, що він зустрів командира, котрий, почувши нашу історію, дав дозвіл татові поїхати до Києва, щоб побачити дітей. Я не могла в це повірити. Тому, звісно, я і залишилась в столиці. І домовилась зі своєю компанією про додаткові вихідні. Пригоди продовжуються, і зараз я їду зустрічати свого батька. Я його не бачила більше 3 років, і просто не можу повірити, що зараз, вже через півгодини, він приїде до мене. Зустрівшись з татом, ми поїхали в Бровари, адже там живе мій брат Саша. Ну що, зустрілися з твоїм братом. Бажаю здоров'я. І приїхали до Броварів. В нас було 3 дні. Дні прогулянок і дні постійних тривог. Ми гуляли, ми бачили місця прильотів. Бахнули реакція українців прийти подивитись, не? Не зламно разом. Я була дуже рада, що на День захисника України татові дали вихідні, які ми змогли провести разом. У той день ми пішли гуляти у парк Перемоги. Так символічно гуляти з батьком по парку Перемоги на День захисника. То є Київ. Дуже гарно, але зараз повітряна тривога. Але начебто все спокійно. Коли тато поїхав, я вирішила, що мені теж час повертатись. Але ще вагалась між 2 датами. І знову,
Інтуїція мене зберегла. Я вирішила купити квиток у той самий день, коли поїхав тато. Відправлення було після обіду з центрального автовокзалу. А на наступний день, у той самий час відправлення автобуса, поруч з цим місцем намагались збити дрон. І був вибух. На жаль, були постраждалі. Ось така в мене вийшла поїздка в Україну. Дякую за перегляд, дякую, що підтримуєте український контент. Буду вдячна за підписки та лайки. А ми з вами побачимося в наступних моїх відео. Пока!